В Україні успішно випробували новий реактивний снаряд «Тайфун-1». Про це повідомляє прес-служба Міністерства оборони. Результати випробувань будуть використані в ході розробки реактивного снаряда калібру 220 мм «Тайфун-2» для модернізованої системи залпового вогню «Буревій». Крім того, КБ «Південне» також успішно провело державні льотні випробування відремонтованих ракет для тактичного ракетного комплексу «Точка-У». Вони були додатково оснащені системою аварійного припинення польоту та системою телеметричного контролю.